Вітаю усіх, хто нас дивиться. Виживання населення на окупаційних територіях під час Другої світової війни – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Вітаю вас. Отже, власне, за рахунок чого і кого виживали люди на той час на окупаційних територіях? Ну, хочу зразу сказати, що тема для нашої історичної науки нова, хоча в світі ця тема дуже активно розвивається. І зараз, в сучасних умовах, вона викликала шалений інтерес нашого населення. Ну, перш за все, ми сьогодні переживаємо складні події в Україні, і тому дуже важливо знати, як люди пережили складні періоди своєї історії, не так давньої історії. І я хочу зазначити, що в Другій світовій війні, особливо в 41-му році, значна територія України була дуже швидко окупована німецькими військами. Ми знаємо про те, що вже в грудні 41-го року вони були під Москвою, і величезна маса людей з тих чи інших причин була кинута владою на виживання. І ці люди були змушені на окупованій території шукати своє місце, шукати, як вижити. І одним із інструментів виживання людей, це дуже складне питання, але я б хотів би сьогодні зупинитися на двох аспектах. Це спекуляція і корупція, які допомогли людям вижити дуже складний період німецької окупації. Це те, з чим бореться світ і бореться Україна, але виявляється ці соціальні явища дали можливість вижити. Вони можуть давати позитивний елемент в умовах, коли відсутні громадські органи, держава з її нормальними інститутами. Людям вдалося використати спекуляцію і корупцію як елемент виживання. І це створило можливості, ну, якщо для німців це був спосіб збагачення для німецької керівників влади, то для місцевих жителів це все ж таки було вижити ті тяжкі голодні роки. І ось ці розповіді про те, як люди виживали, їх яскраво можна побачити і в опублікованих мемуарах свідків, і у спогадах учасників. Причому з усіх сторін. І партизани, і підпільники, і пересічні жителі, і німецькі солдати. Всі згадують факти там корупції і факти спекуляції, які відбувалися. Зразу хочу сказати, що німецький окупаційний режим, який прийшов на територію України, а Україна була поділена на Рейхскомісаріат Україна, це більшість території, де з центром місто Рівне, наша частина Галичина, це дискрит Галичина з центром у Львові, і ще була прифронтова зона. Власне, на кожній цій території були створені свої німецькі адміністрації. Але в цій німецькій адміністрації прийшли не найкращі представники німецького народу, скажімо так, бо вони були на фронті, а прийшли часто середньої ланки, а то найнижчої ланки управлінці. І ці велика кількість оцих управлінців, їх ще називали такими східними невдахами, які затикали їм дирки для того, щоб створити початки німецької адміністрації. Плюс іще місцеве населення залучали. Я лише скажу одні цифри. Окупована територія займала біля порядка 17 мільйонів населення, за даними. І німецька адміністрація нараховувала всього 25 тисяч управлінців. Тобто цього було дуже мало. І ця німецька окупаційна влада була наділена великими повноваженнями. І, відповідно, люди з низькими якостями, дуже, і місцеві, які йшли заробити до німецької влади, таких теж було багато. Ну, не багато, але такі так само були, які співробітничали з окупаційним режимом. Власне, вони ставали тим підґрунтям для проведення тих корупційних дій, спекулятивних дій, які використовували місцеві жителі для того, щоб вижити. По-перше, механізми. Я б хотів би зразу сказати, що війна
Це дуже складне явище, і основне завдання нових господарів – це пограбувати території. Ми сьогодні бачимо, як вивозяться ешелонами з України вугілля. В той час це саме робилося. І пограбувати нові території, нова влада мала основне завдання. І все це привело до того, що товарів не вистачало. Далі – штучний курс підняття марки. Причому марка була одна для Німеччини, друга марка для Рейхскомісаріату Україна. Друкували окремі гроші. Радянський рубль був заборонений, але він ходив. Причому хочу сказати, що все це привело до інфляції, до корупції. От перший гучний скандал, який мене в якійсь мірі навіть шокував. Буквально за 2 місяці німецька влада проводить розслідування і 30 вересня 41-го року арештовують керівника дискрикту Галичина, тобто керівника всієї оцієї нашої галицької частини Карла Ляша. За корупційні діяння, за економічні діяння. Причому слідство тривало рік, і як не вдалося його там відмазувати, за особистим розпорядженням Генріха Гіммлера його було розстріляно. Тобто, уявіть собі, на якому рівні йшли корупційні діяння. Але з іншого боку, на якому рівні йшли розслідування? Ну, так, але це нічого не змінило. Є відомості про 42-й, є про 43-й рік. Ну, наприклад, в 43-му році поліція арештувала чиновника з генерал-комісаріату Житомир Густава Хьопела. Його за хабарництво арештували. Причому, що він зробив? Він умудрився красти м'ясо цілими партіями. Через залізницю він переправляв їх в Німеччину. І його спитали, а чому ти крав? Він каже, та всі крадуть, то що я так само буду красти? Тут всі так роблять. Тобто, німецькі чиновники, які приїжджали в Україну, їхнє основне завдання було збагатитися. Тим більше, вони рахували своїм обов'язком заробити капітал, і рахувалося це навіть елементом престижу. Причому способів заробляння тут на українських землях було дуже багато. Причому заробляли всі. Чиновники заробляли, навіть солдати заробляли. Причому солдати заробляли на курсі валюти. Тобто були валютні базари, солдати пересилали з Німеччини, родина їм пересилала сюди марку, вони її тут обмінювали, посилали туди-назад. І, відповідно, там 1 до 20 був. Тобто на оцих корупційних діяннях солдати теж виживали. Солдати виживали тим, що вони продавали місцевим жителям обмундирування. Місцеві жителі його перефарбовували, бо одежі не було, треба було щось носити. Німецькі шинелі там. Навіть продавали зброю. Тобто торгівля... Зброї. Так, так. Багато партизанів і вояків УНУПА, вони згадують про те, що зброю вони діставали різними шляхами, але один із шляхів, поряд із тим, що шукали в лісі, там, нападали на німців, але на один із самих дієвих шляхів це була торгівля зброєю. На чорному ринку можна було купити що там, навіть жорсткі ставки були, скільки коштує пістолет, скільки автомат коштує. Чому можна було купити за радянські рублі, можна було купити за гроші, можна було купити і німецькі. Тобто, в принципі, за все були свої певні свої ставки. І за дуже короткий період чиновники могли збити хороший капітал собі, і там Німеччину переправляли собі. Тобто, був цілий механізм пограбування і корупційних дій. Ну, звичайно, для того, щоб ті незаконні речі якось навіть від влади своєї сховати і вивезти в Німеччину, треба був якось ото логістика, скажімо так, сьогоднішньою мовою. І цим займалися залізничники. Залізничники, як правило, виконували ці функції човників, вони переправляли з німецькими солдатами, які їхали в відпустку, вони відправляли там їм ті передачки додому, ну і за якийсь процент, що вони робили. А от, ну, ви сказали один з аспектів, як ви забавили, два аспекти таких яскравих. Перше, що люди купували форму у німців, люди, бійці, які воювали проти тих же німців, купували на чорному ринку, можливо, продану німцями зброю. А інші аспекти, які стосувалися звичайного населення, тобто як їм вдавалося виживати, тобто, і в чому проявлялися ці маніпуляції, всілякі і корупція? Ну, з корупцією вона дуже активно була пов'язана із суспільним
виживанням людей. Людям, розумієте, їм треба було кожен день щось їсти, треба було якісь продукти харчування. Далі треба було вижити в тих складних умовах. Ви уявіть собі, що на ринку купити вільно не можна було. Наприклад, була заборона постачання продуктів. Але за хабар можна було дістати все. Спирт можна було, горілку дістати на нашому базарі. Причому німці часто використовували наші базари, так звані блошині ринки, які сьогодні є, там мінялись не тільки за гроші. Вони з Німеччини переправляли якісь речі, які у нас були відсутні, безділушки, скажімо так. Mm-hmm. І тут мінялись так, як дехто, навіть солдат згадує, що так, як в племенах тих в Африці міняли на якісь на золоті речі, дорогоцінні речі, це все переправляли. Людям треба було якось виживати. Ви розумієте? Ну, наприклад, хлібне місце, яке було. Для місцевих чиновників хлібне місце було, коли управдом. Управдоми вели облік тих людей, кого можна на роботи відправити, кого можна в Німеччину відправити, хто можна покарати. Тобто з управдомом можна було домовитися, і він за певну суму грошей тобі не надав би мобілізаційний листок, там, скажімо, уникнув би відповідальності. Тобто, скажімо, можна було багато. Розумієте, це настільки глибинна тема. Ну, наприклад, німці ж так само хотіли заробити. І німецькі адміністрації, ті, хто працювали, вони теж дуже багато шукали махінацій, щоб заробити. Ну, наприклад, німці виділяють гроші на функціонування освітніх закладів, за функціонування шкіл. Шкіл для німецькомовного населення, бо воно теж таке було, для місцевих дітей. Вони писали кількість там учнів, вчителів, зарплати, кому видали, хто навіть розписався був. Ну, а ці гроші забрали собі і з цим потім бралися. Ну, наприклад, Іван Кріпакевич, відомий наш історик український у Львові, який був під час окупації, він згадує, що якщо йому треба було випустити якусь книжку, він знаходив людину, яка відповідального німецького працівника, і з ним треба було пити цілу ніч. От як вони цілу ніч випили, зранку можна було вирішувати будь-яке питання. Значить, фактично, німці дуже часто використовували схему, яку і сьогодні, я бачу, використовують, коли шукали успішних людей, багатих євреїв, тих людей, кого можна можуть бути гроші, і їх арештовували. Потім вони відкупалися, потім їх знову арештовували, потім вони знову відкупались, потім знову арештовували, поки грошей не вистачало, потім їх відповідно розстрілювали, якщо там можна було. Навіть більше того, для мене це взагалі було якесь от таке внутрішнє відкриття, коли, особливо перші періоди війни, можна було дуже багатьох людей викупити із тюрми, можна було викупити родичів, знайомих, причому можна було викупити за харчі, можна було за гроші, можна було просто хлопцеві охоронці сподобалась дівчина, яка підійшла і просила там мій тато, знайомий, брат, ще хтось, відпусти його. І відпускали, і цілими партіями навіть відпускали. Тобто навіть із того гестапо можна було за гроші викупити людей, причому бізнесмени можна було певний дах місцевої влади на те, щоб привозити якісь товари, які були заборонені, я вже говорив про спирт. Пересуватися з території теж ж не можна було. Транспорт не можна було, а з кондуктором домовився? Можна. На товарний потяг? Можна. А пропуски, аусвайти? Це взагалі клондайк. У нас зараз теж, виявляється, є пропуски і, виявляється, там теж є певні проблеми. Так от, ті пропуски теж підроблялися і робилися. Робилися документи. Причому дуже цікавий, курйозний випадок в Одесі був, коли німці дізнались до того, що для того, щоб багато людей хотіли купити нові документи, купити новий паспорт, нове прізвище. І виявлялося, що ціна в 500 марок була однаковою, як для поліцаїв, які хотіли відбілитися, так і для злочинців в Одесі за одну ціну робили їм нові документи. Причому в Одесі можна було купити, що хочеш, і нові документи 500 марок коштували як для одних, так і для других. І фактично можна говорити про те, що це давало можливість людям виживати. От для мене був ще один факт, наприклад, після війни, коли радянська влада почала шукати тих, хто співробітничав із німцями, поліцаїв, стався такий надзвичайний випадок, як на мене, надзвичайний, коли цілі мешканці села Фельштин на Хмельниччині, вони 98 чоловік, уявіть собі, вони підписалися за те, щоб захистити свого сільського поліцая.
причому мотивуючи тим, що він не один десяток селян врятував від мобілізації і від німців врятував. Тобто, виявляється, ця проблема дуже складна. І, можливо, ті люди, які співпрацювали з владою, іноді... Вони робили багато доброго для якраз так, населення. Так. Німці, звичайно, пробували боротися з корупцією і різними засобами, і розстрілами, як я вже говорив, і німці пробували боротися і тим, що й міняли, особливо це вже 43-й рік, місцевих жителів на таких акціях збору податків, на залучення на роботи в солдат, але з армії. Але це відволікання солдат від їхньої безпосередньої діяльності. А з другого боку, це ще було те, що не завжди помагало. Наприклад, є випадок Київській області був, що конвоїри в липні 42-го року, німецькі конвоїри, було розслідування німецького батальйону, розпустили колону примусових робітників. Просто одному із тих конвоїрів сподобалась дівчина. Ця дівчина сказала, попросила того конвоїра, напевно, наші дівчата вміють просити. Та, відповідно, німці відпустили. І... Усіх. Так, відпустили всіх. Правда, потім він за це мав певну проблему. Проблема корупції, проблема функціонування цієї влади – це дуже складна проблема. І над нею ще треба працювати і працювати. Але в даному випадку ми можемо чітко стверджувати, що корупція дала можливість місцевим людям вижити. От вижити в цих складних умовах війни. Гаразд, я вам дуже дякую за цікаву розповідь. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.